І я думаю, що ви повинні теж з цим писатися. Адже знаєте, як нас всі ви говорите, що ходить така, що педуніверситет на російській мові не буде говорити, це кузня кадрів. Так воно є. Випускники педагогічного університету це всі універсальні солдати. А випускники, які випускаються з мистецького відділу, з мистецького факультету, це все взагалі аси. Адже вони потрібні всюди. Вони потрібні в будь-якому закладі культури, потрібні професійні працівники. Ви є майбутнє нашої держави. Ви втілюєте самобутнє, неповторне, автентичне, наше рідне, наше українське. Ви всі є переможцями і учасниками багатьох всеукраїнських міжнародних конкурсів. Не дивлячись на те, що ви навчалися більше зараз дистанційно, більше онлайн, але я думаю, що ви за цей період ще краще навчилися цінувати один одного, цінувати те, що з вами поруч, і ще раз переконатися в цьому, що ми є незламною, сильною нацією.